147 кримінальних проваджень поліцейські скерували до суду стосовно зрадників та колаборантів на тимчасово окупованій території області. Про це розповів начальник Нацполіції Артем Кисько. За його словами, також 155 особам повідомлено про підозру у співпраці з окупаційною владою. Наприклад, в минулому і в цьому році ми продовжуємо повідомляти про підозру зрадникам, які увійшли до зрадницького батальйону імені Судоплатова на території міста Мелітополя. Звісно, що вони максимально ховають, вони там ніде не показують не обличчя, але все одно оперативним шляхом нам вдалося встановити командирів цього підрозділу. Тобто, і ми ж розуміємо, що в майбутньому це при звільненні території це будуть ті особи, які входять до диверсійних груп. Тому ми встановлюємо всіх, хто входять. Це є ще в них батальйон Дніпр із зрадників, який створюється. За словами Артема Киська, доказову базу збирають з соцмереж та від мешканців тимчасово окупованих територій, які виїхали, а також з видань, які працюють на ТОТ. Правоохоронці встановили і створення на захопленій частині області 12 пропагандистських молодіжних рухів. 12 на території там Мелітополя, Бердянська. Вони перепрошивають наших дітей, і дуже це ж у них там роками, століттями досвід. Є відповідальна особа Кирієнка, да, там у Путіна, яка там він там раз на тиждень там то на Херсонщині, то на Донеччині, то на Запоріжжі приїжджає і контролює, як ці рухи розвиваються. Вони їх возять дітей, вони показують.